Вітаю всіх на каналі Агролюбитель. На вулиці друга половина грудня. Скоро вже новий рік. І це прекрасний час для того, щоб починати ремонт трактора. Сьогодні плюсова температура, падає дощ. Я скористався цим днем для того, щоб без проблем завести трактора. Перегнав його ближче середини гаража, для того, щоб був доступ кругом трактора. Тому що під час ремонту дуже важливо, щоб був вільний доступ, що справа, що зліва до трактора. Тепер коротко анонс про те, який буде ремонт, тобто які вузли агрегати будуть ремонтуватись, замінюватись, для того, щоб вам, глядачі, було цікаво слідкувати за новими відео, слідкувати за тим, що робиться на каналі. Почну я ремонт з НШ, точніше з приводу НШ, там і вилочка, і підшипники, втулки, там все в дуже поганому стані. В роботі НШ видає посторонній зайвий звук. Я вже, до речі, спустив масло. Після того, як відремонтую НШ, буде розкатка трактора. Я ще свого трактора не розкатував на дві половини. Для початку буду виготовляв станок для розкатки. Ось вже деякий метал підготував. Це буде все в майбутніх відео. Планую розкатати трактора, замінити вижимний підшипник, можливо Фередо, можливо лапи. Це вже буде видно після того, як розберу. Тоді буде видно, що треба замінювати. Тому що і шестерня, отут, яка йде на привід НШ, в досить поганому стані. Подивимось, який маховик. Можливо, сальник, підшипник, який йде з коробки, тому що де карданне з'єднання, отут, краще показати з другої сторони, але там насос стоїть, привід, то не побачите. Коротше, отут має бути сухо, але там трошки, от я покажу, отут мокровато. Тобто, мабуть, з коробки масло попадає сюди в промежутку. Тому є потреба туди подивитись, і що треба, те і замінити. Тому це такий план основний з ремонту, середня частина трактора. І, звичайно, ближче весни буде планова заміна масла в насосі, в моторі, в коробці, в гідравліку нове масло піде. І, звичайно, чистка фільтрів, заміна масла в повітряному фільтрі. Можливо, буде регулювання клапанів при бажанні і потребі. Я думаю, я обов'язково подивлюсь, скину кришки і подивлюсь до клапанів. Тому такий буде ремонт. Минулого року я дивився до мотора. Тобто, хто слідкує за каналом, знає, що замінював кільця, були в ремонті головки. Також минулого року була заміна підшипників в турбіні охолодження, заміна підшипників в генераторі, заміна бендікса. Там нові вкладиші. Це все було минулого року. 2 роки тому був ремонт коробки, тому що була необхідність замінити, там темно, не зможу показати, але 2 роки тому була заміна на диференціалі сферичних шайб, була заміна тормозних лент, була заміна, точніше не заміна, а ремонт. Отак підсвічу, був ремонт гідробака, його повністю знімав. Отут втулки були виточені з 2 сторін. Отут це все було переточено. Це було 2 роки тому. 3 роки тому був ремонт переднього моста, чи точніше передньої балки, тому що звикли завжди говорити, що міст там, де ведучий. Були нові цапфи поставлені, втулки, що тут, що на осі качання. Тобто кожного року щось та й робиться. До речі, за 3 роки шат отут вже з'явився. Я думаю, 2 роки ще, може 3 відслужить і буде по новому колі ремонт. Це все буде видно в майбутньому. Тому такий короткий анонс. Я думаю, тема розкатки трактора цікава.
для багатьох, особливо хто має трактор Т-25 і раніше цим не займався, то я думаю, буде цікаво. Тому слідкуйте за каналом, коментуйте, ставте лайки, дизлайки, хто як вважає за потрібне. Всім дякую за увагу.